Яблуниця, якщо рай на землі, то він можливий в цьому краї. Може, навіть моє улюблене село Гуцульщини. Ці благодатні землі довгий період були на кордоні різних держав. Зараз же село на межі двох областей – Івано-Франківської та Закарпатської. Вигляди з кожного пагорба на Чорногірській, Свідовецькій та Курганській масиви не залишить байдужим навіть тих, хто не любить гори. Але як такі місця можна не любити? В цій експедиції ми відвідали хутори Микулінка та Магурці. Я поцікавився цінами на землю та на старі хатини. І, звісно ж, це не той випадок, де безлюдний хутір і 50 кілометрів бездоріжжя з мізерними цінами, бо ніхто тут не хоче жити. В Яблуниці землі не дешеві, навіть на віддалених гірських хуторах, оскільки поруч гірськолижний курорт Буковель, до якого з'їжджається вся еліта. Та до села веде ідеальна дорога. Село одне з найвисокогірніших в Україні. Хати можуть бути й на висоті 1200 метрів над рівнем моря. Кожен мріє про хату поруч з Буковелем, хіба ні? Чи мрієте ви побудувати власний будинок в горах? Якщо так, то напишіть про це в коментарях, яке місце обрали би ви. Дякую нашим патронам. Завдяки вам їздимо в експедиції трохи частіше та досліджуємо Гуцульщину. Не забуваємо, друзі, підтримувати наші Збройні Сили України. Перемога вже не за горами. Все буде Україна. Ми в Яблуниці йдемо до посілку Микулінка. От якщо зимою їхати в експедиції, то, звісно ж, найкраще. Таку сонячну погоду. Виходимо в стародавню Яблуницьку церкву. Зараз мінус 15, але світить сонечко, і як на мій погляд, це найкращий час для того, щоб відкривати щось нове, досліджувати етнографію нашого краю. Також поцікавимося, які ціни Яблуниці на землю і чи можливо тут купити ще стареньку хатинку десь на пагорбі. Хом'як, синяк та довбушанка, які прекрасно видно з кожного пагорба Яблуниці, це ті курганські вершини, які з давніх давен годували гуцулів. Там є все – і гриби, і афени, і гогодзи, і різного виду звірина, і цілющі джерела. Це село гарно підходить для художників. З кожного боку краєвиди не забудь. Яблуниця була гірськолижним курортом набагато швидше за Буковель. Давні відніється дуже гарна вершина. Служи біля лісу переходимо до хутору Микулінка. Річка повністю покрита шаром снігу. Тато переходить річку. Знову вигляд на хом'як та синяк, але вже з іншого пагорба. Чи хотіли б ви прокидатися таким виглядом за вікном? Напишіть про це в коментарі. Йдемо по незайманому та недоторканому снігу. Тут ще ніхто не ходив цих декілька днів. Знаєте, друзі, от сказати, що я в захваті від цього вигляду, це нічого не сказати. Наскільки гарні місця, що просто дух захоплює. Не можна порівняти ні з чим. Ніякі Альпи не зрівняються з нашими Карпатами. Кружний вигляд на білі гори. Йдемо по слідах, де проїхав снігохід. Людям було б набагато легше ходити до себе додому, якби всюди проїжджав хоча б снігохід. Лижні траси тут існують вже більше 100 років. Ще з часів правління Австро-Угорської імперії. На цій стороні хутору Микулінка людей живе небагато. Тут колись були лижні траси, які занепали ще давним-давно. Напевно, не змогли конкурувати з більшими курортами поруч.
йдемо з таким снігом по коліна і хочемо натрапити на дорогу. Колись Яблуниця була топовим лижним курортом в Україні. Зараз забрав свій перший з Буковель, хоча вони далі стоять, як мінімум на цій горі та на протилежній ще є підйомники. В майбутньому, коли ми переможемо цю війну, хотілося б побудувати тут свою хатину. І тому що звідси найпрекрасніші вигляди. Там горгани, хом'як, синяк, довбушанка, там Судовецький масив, на чолі з жандармами та близницями. А там, скоро я вам покажу, Оверла та Петрос і вся Чорногора на долоні. Напишіть, якщо ви знаєте, де красивіший вигляд, в якому селі, на пагорбі, де нікого немає. Так що поки що Вороненка в фаворитах. Скоро, можливо, я взагалі складу відео з топом лазурських поселень. Ми приблизимо на Судовецький насип. Близниці. А з іншої сторони, на Закарпатті, славетні Свидовецькі гори. Спокон віку тими пагорбами бігали опришки. Кажуть, що масив Свидовець, який звідси добре видно, назвали на честь опришків, які там свиділися. Олекса Довбуш в тому числі любив жити на Свидовецькому масиві. Я навіть не знаю, що мене більше вражає. Чи Свидовець, чи хом'ятний кремезний Петрос. Милуєшся цим виглядом на найвищі вершини України. Але коли тут негода, то вітер може ламати дерева. Знімати дахи. Казали колись старі люди, що негода йде саме з Чорногори. Масив вважали взагалі священним. І по погоді на Чорногорі могли пророкувати погоду Гуцули на цілий рік. Ми далі в присілку Микулінка. Постараємося його дослідити, знайти якихось людей, які нам щось цікаве розкажуть. Захист ціна від диких звірів, від оленів та диких козуль. І я не бачу тут хатів, тут ніхто не живе, тому пагорб взагалі не заселений. Можливо, тут проводять випис худоби. Нарешті перша хата. Що ж, йдемо в гості до людей. Це все і вліво, то все Микулінка, так? Так, це Микулінка, це грунь Микулінка. А де починається Воронянка? А Воронянка ж починається, отако, як видите, ті груні, аж там далі, тако смеречі. Ага. І далі все то груні, ото Воронянка. Ага, аж так далеко, так? Бо тут, так, треба йти зі звора. Вигляд на Говерлу в людей просто з дому. Не дивіться, що говорить, йдіть сюди, аж у селиза. Там стара хата, а так? З кожної просто хати видно Говерлу та Петрос. Я не знаю, як з таких краєвидів можна кудись поїхати, лишити цей край. Наступна хатина. Цей синій колір заворожує, синій колір гір. А той пагорб Яблуниці називається Середній. Скоро ми й туди підемо. Такі гарненькі коники. І люди живуть з божественним виглядом. От як вам жити з виглядом на Говерлу і на Петрос все життя? Файно дуже, ні? А з верха ветко ліпше. Та звідси теж дуже гарно. Ні, але наверх вийти з верха. Буде ще краще видно. Коники. Якось може їх звати, цих коней? Воно орлик одного Леся. Чи можливо тут купити десь землю? Ба!
землю тут хтось десь продає. А ми Наталку би спитали на сестру. Отой верх. Отой верх може би продали, та на горбі. Ну що, з боку шла. От як пересуватися по такій місцевості. На кониках і на санах. Що їдеш до Івана? Це коники з породою гуцулик, так? Так, гуцулик. Все такі маленькі. Як ідеш? Не змогли втриматися і не змогли не попросити людину катнутися, покататись на цих санах, санах і на конях. Віжта! Віжта! Гайта! Гайта! Гайта наліво. Так, значить, направо гайта, а наліво віжта. Як вас звати? Двоє. Пане Володимир. Дуже приємно з вами покататися на кониках в присілку Микулінка. Оце воно справжня експедиція. Краще реально і не придумаєш. Які там машини? В таких місцях машини не потрібні. Тут машина й не поїде. Дай Боже здоров'я. Я думаю, щоб не перевернути тут. Добрий чоловік прокатав нас так невеличко. На самому завершенні на підйомі з конями мали випасти. Сани мали перевернутися, тому тут теж свого роду екстрім на конях. Тепер переходимо до наступного хутору Магульці, який ще далі від центру села. Колись мені розповідали старожили з цих місць про чорного мольфара Тимофія, який жив поруч. Кажуть, що він умів викликати змій та бачив майбутнє. З усіх усюд до нього з'їжджалися за тим, щоб дізнатись правду. А всі сусіди його боялися. Бо як тільки хтось на нього криво подивиться, то до нього в хату може заповзти змія. А то й не одна, а зразу 10. Дев'яте лютого. Нарешті почалася зима. Ми всі її чекали. Чекали в січні, чекали на початку лютого. І тут календарна зима закінчується, а в горах сніг. Нарешті ми вдосталь походили по коліна в снігу. Мороз тут в Воронянці був мінус 30 градусів сьогодні зранку. Ну вже сонечко. Подзвонили до місцевого жителя, який хоче продати землю в цих прекрасних місцях. Дивіться, там 1500 за сутку. Півтора, та? Ну, десь гектар злишній можна продати. А остальне можу залежати. Що знаєте, п'ятихатки, там теж десь в районі 2 кілометрів до них. Нарешті поспілкувалися з приємними людьми, які готові продати частину цього пагорба. З цим прекрасним виглядом, що на Горганські вершини, що на Кридовець, що на Петростаговерну. Чесно, я би купив задоволення, але ціна не маленька. Від 1500 доларів, але я думаю, що якщо купляти цілий гектар, то було б дешевше. А от і стародавня хатинка. А ці такі деякі ходять по надвір. Кажете, років в цій хаті? Так, чоловік колись находив там є в кутику, але то зашалювали. Таблиця була, так? Ні, відео, бо написано де. Гадюки вмів пускати, але то він так стоїть. Що, міг гадюки навіть пускати, так? Так людям здавалося, що то гадюки. Ну так людям все здавало. Що такий був дивний, сильний чоловік, так? Ну, Тимофій, а в Поляницях він жив. І коли він помер вже давним-давно? Давно, я це то не пам'ятаю, але... До нього ходили, як щось пропало, як щось таке, то він... Все знав, так? Йо. Але боялись його?
кажете. Дуже тут гарно, тут життя зупинилося. Поспілкувалися з бабцею Марією, яка вже дуже багато років живе на гірському хуторі Магурці. Якщо будете в цих місцях, то вона має свій маленький крафтовий магазинчик, де можна купити білих грибів та справжнього карпатського чаю. Літом в цих місцях гриби ростуть в людей просто біля хати. Дуже благодатні землі. Самотня купичка сіна. Відходимо на наступної хатинки. Гарний песик. От нарешті приємний, чемний пес. Знач, файні газди живуть. Випадково потрапили до сім'ї, що має тут свою полонину, яка функціонує літом. Назвали вони полонину «Біле золото». Власник Юрій люб'язно нам показав стаю та ознайомив зі своїм господарством. Рекомендую сюди приходити, звісно ж, літом. Коли корови пасуться, будь-то бринза продається, але зимою тут також неймовірно красиво. Така стая. Верфела. І все як в стародавній хаті. А що це такі у вас за кептари? Це вже брауни, кептарів. Дуже цікаво. Вишита люстра стародавньої хати, ще такої не бачу. За матінки Австрії, як то кажуть, старші гуцулки, яблуниця територіально входила в село Микуличин, як і ворог та поляниця та татарів. І тут цікавий момент. Назва хутору в яблуниці Микуленка може бути ще з тих часів, коли тут жив та правив воєвода Микула. Честь нього назвали і село Микуличин. Кажуть, що він мав сторожову вежу на горі Ділок в Миколичині, а також мав десь свій замок. Можу припустити, що замок був саме на цій горі в хуторі Микулінка, оскільки звідси дуже хороший вигляд на всі місцевості. Боже, що ставили на водохреща хрести. Це такий петик яблунецький, так? Так, так. Вашого діда ще, так? Так. Давній. Ні, у нас таке по-нашому петик. Колись туристи тут були, то одягалися, то й то понищили. Ще одна давня хатинка. Я домовився про те, що куплю тут землю, як тільки закінчиться війна. І знову григанський вигляд. Стара хатина, на жаль, вже не жила. А ми йдемо до людей в гості в цю мальовничу хатину. Покаже, де краюку. Ну, йдете, зайдете там на дачу і вам покажу. Зараз люди нам мають показати стареньку хату. Сульські села, краса неземна, автентика, старі ганки, маленькі віконечка, навколо гори. Жінку прапрадід цієї хати знайшов і привіз сюди з Білорусі. Двоє в якому році женилися? У 69-му. Бачиш, як тут було? В манті? Дайте з роги сфотографуйте. Ну, свекор. Ваш свекор, так? Так. Газда цієї хати. Іван і Євдоха жили на цьому пагорбі Магура. Магура, а як їхнє прізвище було? Молдавчук. Молдавчуки. Пані, розкажіть нам, хто на фотографії? Молдавчук. Молдавчуки, це ваша родина, так? Так, так, родина. Так, і у кого? А це Федор. Бачите, яблуниця 1960 рік. Давні фотографії, яблуниця. Як ходили колядувати в 1985 році в яблуниці. Ще одна давня фотографія весільна.
Десь 60 років. У 80-х роках в Загуцульщина. Так, 60-х років. Там на Механу там не було гуцульські лісери? Ну. Це і дружки мали такі віночки. А що, не була яка десь є, як вона йде на фотографіями? Яблуницька школа. Яблуниця 76-ї. Це теж там стара опція. Яблуниця 67-ї. Це теперішні яблуниця. Показали в книзі про яблуницю, фотографію кладовників 33-го року. Тепер цей стародавній стіл буде частиною нашого музею. Мені здається, що я потрапив у казку. Не віриться, що ці всі вигляди наяву. Шлях додому має бути таким. Всім гарного настрою, друзі, приємного перегляду. Зимою дуже швидко ясне сонечко заходить за горизонт. Весь деньок у мінус 20 пролетів так швидко, що аж не віриться. Не хочеться звідси йти. Обожнюю в експедиціях проважати сонце та літати коптером на його заході. Ті моменти найкрасивіші протягом дня, а краще заходу може бути тільки схід сонця. Тут у вас вигляд на Петрос. Один з найліпших, певно, що я бачив. Це одна з наймальовничіших експедицій. Сюди тут такі приємні люди живуть. І ся одна гривіка яблуниця. Попалила. Та ви що, попалили такі кіптарі? Ну. Дуже жаль. Такі були петики, такі. Жінка в Закарпатському. Закарпатському. Ну, це наші яблуниця. Чоловік яблуницького, а жінка в Закарпатському. Переконаний, що пройде декілька років, і всі ці пагорби будуть заселені людьми. І вже буде зовсім інша картинка за вікном, ніж тепер. Хочеться тої самобутності, автентики, але й без цивілізації ніяк. Всі ми привикли їздити по хорошим дорогам та мати всі умови для комфортного життя. По дорозі вниз цілюще джерело Макурки. Звідси сам Бог велів попити водиці. Не віриться, що така мальовнича дорога додому, до машини та до центру села Яблуни. Пройшли весь той горб з цієї сторони і зробили великий кільце. Отже, сьогодні ми провели повноцінну експедицію в селі Яблуниця, відвідали два високогірних хутори. Почали з хутору Микулінка, що є за тим пагорбом, і вийшли на поселення, яке називається Магурки, або ж Магора, під горою Магора. Якраз воно і розділяє Яблуницю з Ворохтою. Вже майже зійшли в центр, сонечко вже заходить. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.